Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вітати вас сьогодні. Мене звати пастор Ігор, і ми разом дослідимо Слово Боже, яке принесе нам натхнення і благословення. І сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Івана. 2 розділ, 11 вірш. Написано: «Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявивши славу свою, і його учні повірили в нього». Ісуса з учнями запросили на весілля в Кану Галілейську. У самий розпал урочистий організатори зрозуміли, що не купили достатньо вина для гостей. І, звісно ж, були занепокоєні, бо нестача на весіллі – це ганьба. Це занепокоєння передалося матері Ісуса Марії. Вона вірила в Ісуса Христа як в помазаного Сина Божого і тому сказала: «Зробіть, що тільки Він вам скаже». Було там 6 кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала 2 чи 3 міри, каже їм Ісус. Наповніть посудини водою, і наповнили їх ущерть. Ще каже їм: тепер зачерпніть і занесіть до старости. І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються, а ти зберіг добре вино дотепер». Цей чудовий випадок показує нам, як віра та послух до Ісуса можуть привести до великих чудес у нашому житті. Нехай це натхнення допоможе нам довіряти Божому Слову та бути відкритими до Його чудес. Благословення Господнє нехай супроводжує вас у кожному дні, і нехай ваша віра зміцнюється в чудесах, які Бог має для вас. Амінь.